Стійка безпека Крокодайл SL – це надійна, стильна модель стійки для найпретензійніших завдань. Навантаження, яке можна здійснювати на стійку – 30 кг. Надійна система фіксації крокодил – це дуже зручно і практично для гастролюючих клавішників. Кут зміни розміщення – від 0 до 180 градусів. Можливість монтажу другого поверху, який можна також придбати на нашому порталі. Стійка виготовлена зі сталі з чорним матовим лакофарбовим покриттям. Мінімальна висота – 20 см, максимальна – 90. Вага – 3,2 кг. На поверхні стійки наявні також гумові фіксатори вашого інструменту за розміром. Ідеальний вибір для тих, хто цінує якість, а не ганяється за ціною.